Триденні зустрічі, дуже напружений графік. Це європарламентарі, єврокомісари, які безпосередньо опікуються моїм напрямком, да, public prosecution, державне звинувачення, публічне звинувачення в суді, а також позиції по і кримінальної юстиції, і правосуддю. Для нас і, звичайно, ті директорати, які приймають основні головні рішення стосовно України. Для нас дуже важливо бути в діалозі з європейськими партнерами. Мені здається, що в цих високих кабінетах дійсно чують від української влади, від органів правопорядку не просто слова, а слова, підтверджені конкретними діями щодо боротьби з корупцією, стоп-корупцією, з притягненням всіх людей, які в різні часи нашої держави стояли за спинами тих, хто влаштовував дуже складні, дуже системні, дуже зухвалі схеми щодо розкрадання українських бюджетів. Європейські інституції підтверджували нам дійсно сьогодні, що вони з нами в партнерських відносинах бачать, цінують, продовжують підтримку України, і це важливо. Тому що будь-які діалоги, будь-які партнерства, будь-які союзи, вони мають вибудовуватися на довірі. І цю довіру, цю підтримку ми сьогодні відчуємо. Проговорювали окремо з Олафом, це окрема європейська інституція щодо контрабанди. Ви знаєте, що в державі в нас відбуваються системні кроки боротьби з контрабандою, причому на дуже різних рівнях. І на рівнях законотворчому по криміналізації контрабанди, і на рівні безпосередньо роботи належних державницьких інституцій. Для європейських партнерів, для українських партнерів важливо, щоб Україна і Європейський Союз не втрачав в своїх бюджетах ті кошти, які мусять йти не в кармани контрабандистів, про які, до речі, тут дуже добре ознайомлені і з прізвищами, і з паролями, і з явками, і так далі. І це так само для нас дуже важливо, ця довіра, ця спільна праця і те, що ми можемо говорити не тільки відверто на якісь політичні теми, ми можемо відверто говорити на професійні теми. Професійні теми, які стосуються безпосередньо мого обов'язку, мого функціоналу, мого мандату в Україні. Друзі. Щодо конкурсу відбору керівника САП. Чому так довго триває? Скажу, що розпочали ми цей конкурс 4 червня 2020 року. Ви знаєте, Рада прокурорів, яка була ще того складу, ми зараз створили нову Раду прокурорів відповідно до законодавства, Рада прокурорів висунула своїх четверих кандидатів, Верховна Рада висунула своїх семи кандидатів і комісія почала працювати. Я вам хочу сказати, що сам конкурс був дуже складний. Мабуть, такий складний, який до цього в Україні не відбувався. Ми намагали показати прозорість, і ви бачили все онлайн. І комісія, розуміючи важливість посади, які буде ми мати очільник, це буде найголовніший прокурор в антикорупційній сфері. І розуміючи, що цей конкурс могли б заблокувати на будь-якому етапі, комісія дуже ретельно до цього підходила, і ми бачили, мабуть, ця ретельність була пов'язана з такими строками. Коли має бути призначений очільник САП, я думаю, що, в принципі, от дивіться, ми чекаємо це з дня на день. Я боюсь говорити якісь дати, які не залежать від мене, тому що, повірте мені, найбільш, мабуть, зацікавлена особа в цій державі – це я. Тому що робота з САП, я їх дуже всіх люблю, поважаю, але це 2 години мого часу кожного дня. Тому, звичайно, потрібна людина, яка забере відповідальність за цей дуже важливий напрямок, буде лідером, стане чемпіоном і з новою кров'ю почне реалізовувати ті напрацювання, які там є. Так що ми робимо все для того, щоб це відбулося якомога швидше, справді. Я сподіваюся, що до Нового року ми будемо мати нового очільника. Дмитро Шкурков, Укрінформ. Вчора в Європарламенті знову розглядали доповідь критичної ролі суду аудиторів європейського стосовно ефективності використання європейських грошей для боротьби з корупцією в Україні. Власне кажучи, з вашої оцінки, наскільки ефективно використовуються ці європейські гроші, зокрема для реформування Генеральної прокуратури? Тут дуже важливо наголосити, тому що я цим питанням, я в ньому розібралася, що коли тільки ця доповідь з'явилась. Вчора її презентували, правда, але з'явилась вона набагато раніше. Йдеться про 2019 рік.
Тому дуже важливо, що в даному випадку європейські інституції розглядають свій процес, яким чином відбувається. Що стосується України, ми бачимо в цій доповіді результати 2019 року. Друзі, порівнювати прокуратуру чи боротьбу з корупцією зараз і в 2019 році некоректно. Я хочу привести, ми співпрацюємо з Офісом Ради прокурорів в Києві, ми, я маю на увазі, інституцію. Спочатку це була Генеральна прокуратура, зараз Офіс Генерального, з 2018 року. І Офіс Ради Європи в Києві проводить оцінки, соціологічне дослідження з однієї чи з тої ж організації по одній теж методології. Це дуже важливо. 2019 рік, рівень довіри людей до прокуратури 6%, 2020 рік 17%, 2021 рік 27,9%. Це безпрецедентне зростання. І повірте, ми за цей кожний відсоток виборюємо, тому що нам це важливо. Тому оцінити цю доповідь, цей звіт, я думаю, що мусять правильно безпосередньо в цих високих кабінетах, тому що вони бачать динаміку. І ми про це, до речі, так само сьогодні проговорювали, сьогодні з єврокомісаром і вчора з єврокомісаром. Вчора у нас був єврокомісар Рейндерс, сьогодні Вергейм. І це дуже важливо для нас, тому що ми всі працюємо в умовах лімітованих ресурсів. І Європейський Союз, і Україна. Це і фінансові ресурси, це і людські ресурси. І ми мусимо на це зважувати, що ми ці ресурси мусимо дуже коректно, дуже розумно і дуже ефективно використовувати. Над чим ми, в принципі, і працюємо. Вчора з депутатами ви обговорювали питання реформування прокуратури. В Фейсбуці ви дуже коротко про це написали. Можете якимось чином докладніше розповісти про це? Звичайно, це моя улюблена тема. Я просто розумію, що, мабуть, український громадянин втомився від розмов про реформи прокуратури. Український громадянин хоче прийти до прокурора чи прийти в суд і отримати справедливість. І яким чином там все це відбувається, реформа, скільки прокурорів звільнили, скільки набрали, які тести вони здавали, для 35 мільйонів людей, я думаю, що це не дуже цікаво. Це цікаво тільки для прокурорів, яких вигнали з системи 35%. Зараз нас нова хвиля обурення, тому що я прекрасно розумію людей, я прекрасно розумію, що важливо в системі залишати професіоналів, і я прекрасно розумію, що можуть бути якісь суб'єктивні чинники. Але для того, щоб ми виправили ці суб'єктивні проблеми, коли люди виходили з системи, для цього існують суди і об'єктивний механізм. Тому, звичайно, ми на сьогодні можемо констатувати, що атестація прокурорів завершена. Вона завершена в березні цього року. Систему покинули 35% людей. Будь-які входи зараз в систему, щоб піднятися з будь-якої ланки прокурорської на найвищу, тільки через добори на однакових правилах справедливих, які були і по атестації. І ми дуже тримаємося за це, тому що справедливість має бути не тільки поза системою, для людей. Ми працюємо для людей, орієнтовані на громадян. Але справедливість має бути і до прокурорів в системі. Вони мають на однакових умовах заходити в систему, проходити атестацію, працювати, отримувати якесь зростання професійне і так далі. Тому, звичайно, це важливо. Атестація – це не кінець реформи. Я не люблю слово «реформа», я люблю слово «розвиток». Ми зараз знаходимося в наступному розвитку. Це цифровізація. Все, що можна відцифровізувати, ми відцифровізуємо. Для того, чого? По-перше, це скоротить час прокурору. Це збереже його час для того, щоб він займався все ж таки своєю безпосередньою функцією. По-друге, це буде дебюрократизація, знов-таки, для системи. Для того, що відбувається для людей, я думаю, що ми дуже серйозно знизимо корупційні ризики. Тому що буде видно, хто заходив в систему, в яку справу, чому всі сліди будуть залишатися. І коли в нас буде все літати, не тільки між прокурором і слідчим або детективом, але й між адвокатом і суддею, я думаю, що це буде абсолютно інший рівень і інша швидкість правосуддя. Це важливо. Крім того, розвиток людей. Люди – найважливіше. Найважливіше громадяни України, найважливіше прокурори для генерального прокурора. Ми їх розвиваємо. Тренінговий центр проводить окремі короткі курси, 2-3 дні, по комунікації з людей, по тому, як взагалі треба спілкуватися, коли в тебе пріоритет – це громадянин.
Да? Тобто, ну ви знаєте, от я ж дуже багато спілкуюся з людьми і дуже багато бачу звернень громадян. З одного боку, ніхто не хоче того радянського прокурора, а з іншого боку, у всіх тяга за великим дядькою в погони і з дубінкою. От до мене навіть люди, які я дуже поважаю, мені пишуть смс, будь ласка, Ірина Валентинівна, зверніть увагу, там от відбувається. Я кажу, друзі, для цього є не прокурор, для цього є ваші міськради, для цього є депутати, для цього є спеціальні комісії. Ми віддали слідство, ми віддали нагляд. Тепер цим має займатися інші уповноважені органи. Але все одно хочу, щоб прийшла Ірина Венедиктова з дубінкою і почала всі ганяти. Розумієте? Тому нам треба все ж таки бути тут відповідальними. Наші партнери з Європейського Союзу, з Ради Європи, да, з інших міжнародних організацій і державницькі інституції дійсно допомагають і фінансово-технічну допомогу. Вони надають, знаєте, дуже важливу людську допомогу. Ми створили, наприклад, це важлива дуже інформація, ми створили Міжнародну раду експертів при департаменті війни. Зайшло 6 дуже високопрофесійних людей з величезним досвідом роботи в військових трибуналах, в судах, які пов'язані з міжнародним кримінальним правом і міжнародним гуманітарним правом. Це дуже вузька експертиза. Таких людей в світі дуже мало. Вони до нас зайшли, вони нам допомагали готуватися і до Кримської платформи, вони нам допомагали готуватися до першої зустрічі з новим прокурором кримінального міжнародного кримінального суду. Ви розумієте, що це абсолютно інший рівень експертизи людей відповідно їхнього заробітку. Звичайно, ми робимо все для того, щоб такі важелі не покладати на платників податків України, як це відбувається в усіх країнах. І нам допомагають з цим поважні європейські інституції. І це буде абсолютно інший процес кримінальний на міжнародних площадках. Ми зараз маємо 3 величезні міжнародні інституції, де ми проходимо міжнародні суди. Це Європейський суд з прав людини в Страсбурзі і 2 в Гаазі. Це Міжнародний кримінальний суд і Міжнародний суд правосуддя при ООН. Повірте мені, там працюють найкращі юристи, тому що там йдуть юридичні процесуальні баталії між державами. А ви розумієте, з якою в нас державою баталії? Тому тут допомога і партнерство у нас зараз відбувається і на високому рівні. І ще мені дуже подобається, я це дуже ціную, в нас рівень довіри з особами, які представляють поважні високі інституції в Євросоюзі, в Брюсселі, в Страсбурзі. Це абсолютно інший рівень діалогу. І це важливо, його треба зберігати і підтримувати. Для Євросоюзу дуже актуальною є тема щодо відмивання грошей. Так. Про що ви інформували європейських партнерів в цьому сенсі, особливо в контексті нещодавнього скандалу з документами Пандори? В Євросоюзі працюють, щоб просто розуміти, в нас працюють НАБУ і САПУ в цих питаннях, звичайно, інші органи досудового розслідування під процесуальним керівництвом прокурорів. В Європейському Союзі працює ОЛАФ і ІППО. Це Європейська Public Prosecution Office, так, голова якої є Лаура Кавьоша. Ми маємо діалог і співпрацю із ІППО, із ОЛАФом. Звичайно, більше зараз йдеться все ж таки про ініціативу від європейських партнерів. Що стосується по вчорашній розмові з ОЛАФом, це було більше про контрабанду, тому що безпосередньо вони мають мандат в цьому питанні. І європейських партнерів, і нас дуже цікавить питання подолання цих негативних явищ в державі. Дякуємо. Дякую дуже, колеги. Вам всього гарного дня. До побачення. Дякую.